Ой, а що таке? Що таке день народження? Я хотів спитати. Медику, день народження – це той день, коли ти вперше з'явився на світ. І хочу сказати, що такий день може бути і у маленького звірятки, і у пташки, і у хлопчика, і у дівчинки, і у мультика, і на у книжечки. І у мене! Ура! День народження! День народження! Ой, а де мої дарунки? А де мої гості? А от давайте ми гостей зараз разом покличемо. Давайте? От давайте. Давайте. Гості! Гості! Гості прийшли до нас. Як багато! Гей, дякую! Яка гарна пісня! Ой, дякую вам!